Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Просто розказуйте. Як я почав від коменданта? Ні, як ви нищили кацапів? А це ми вже записуємо? Так. Почали їхати на позицію. Позвонив начальник, сказав, що там штурм. А ви тільки що їхали, так? Так, ми ще їхали. Ми в швидкому темпі почали ускорятися. Залетіли на позицію, підняли птички і почали працювати. У нас в основному всі штурми – це за підтримки техніки противника. Іде техніка, піхота спішується і тоді вже свою роботу піхота робить. Стрілковими боями. Саме такий колосальний штурм – це було 14 одиниць техніки. В принципі, якщо на підступах ми її підриваємо, спалюємо, то тоді вже плани ворога зриваємо і немає ніяких штурмів. 2 одиниці техніки підірвалися. Які саме? На дистанційному танки, БМП? Танк підірвався і БТР підірвався. Так. Ще 3 одиниці. Якраз ми тільки заїхали на позицію, я підняв птичку і 3 одиниці техніки вже від'їхали. Питався догнати, але вже їх не було, не догнав. І почали розбирати ті, що підірвалися на мінах. Багато мін не буває, а тим більше, якщо це проти техніки, якщо танк підривається, наміри в противника міняються, морально чи бойовий дух противника міняється, і він же нікуди без підтримки техніки не піде. Крайній раз 5 одиниць, дистанційне мінування, мінус танк, мінус БТР, та й в принципі нормально. По танку відпрацювали, вдало. Спалили? Так. Там був екіпаж, чи він втік? Екіпаж вже лежав по кругу. З якого разу підірвали? З якого разу підірвали? Багато на нього потратив. Штук 6-7 пішло на нього. Тому що треба було якось, там ж броня, правильно? Поясніть, чому багато. Вони на нього стараються і повісили. Що повісили? Він був, як сарай. Весь в листах, да, навіть не в клітці, а весь в желізних листах повністю. Тільки морда торчала, дуло. І там чуть-чуть маленьке вікошко в жопі було. І з-за цього проблема була в нього, в його уязвимі міста попасти. Під башню пробував, але під башню йому все одно було. Залетів, коли в жопу залетів, то вже загорівся. Як сказати, немає м'ясних штурмів. Є м'ясні штурми. Підривається техніка, 15 чоловік піхоти спішується, їх просто перебивають, перемолюють. І, дотепер такий тіл ніхто не проводить евакуацію. І, вони йдуть можна сказати, по трупах своїх побратимів. Вони все ж це бачать, дивляться на це, але все рівно вони лізуть. Штурми частенько. На мотоциклах частенько не заїжджають, питаються. А куди вони на мотоциклах їдуть? У них на техніці не завжди виходить, бо там дуже багато чого замініровано. А на мотоциклах можна проскочити до позиції. І не так мотоцикли паляться, як важка техніка. До наших позицій? Ні, хоча б до своїх позицій. До своїх? Станом на тепер по техніці, десь, якщо рахувати з пошкодженою і знищеною, десь близько 50 одиниць, а можливо вже навіть більше 20 артилерійських систем, більше 20 мінометів. По піхоті противника, я не знаю. Якщо з підтвердженою піхотою, то роту точно ми винесли. Це те, що знищено, ліквідовано повністю. По пораненим, я не знаю. Багато. Одним словом, багато. От і біля нього, прямо над головою. Яка замедлена оця, ти бачиш? Є! Копійочку! Ай, красава! Це клас!
Ти здох чи ні? Ба, йому диви. Ох ти, стара. Давай його доб'ємо. Техніки багато, піхоти багато, просто вона трішки відтягнута в тил противника, десь на глибині від 10 кілометрів від нашого переднього краю в тил противника. От там багато, реально багато. Буквально вчора літали, дивилися на трасі, там буквально за 1,5 хвилини приїжджає 5-6 одиниць техніки. Та готуються вони постійно проводять розмінування, постійно проводять розвідку, маршрути пробивають, відбивають, пробують на різних напрямках. В основному це на стиковий напрямок з нашими сусідами, бо бити в стики – це завжди саме простіше. Але якщо у них там щось не вийшло, вони пробують на іншому напрямку, там не вийшло на іншому. Тобто вони постійно щупають, постійно пробують, в залежності, я не знаю, там від вимог свого командування, штурми, там, я ж говорю, за підтримки 3 одиниць техніки, 5, 7, 8, в залежності, яке завдання і яка там терміновість цього виконання. Головна ціль їхня – це Часів Яр, так розумію. Так, Часів Яр, бо Часів Яр – це плацдарм, який відкриває дорогу на Костянтинівку, Дружківку. І тоді вже можна йти. ТМ-ки для важких пташок ми їх переробляємо для скиду і також використовуємо для дистанційного мінування. І добуваємо з них, якщо бачите, є позначення МС. Так. Морська суміш. Ми її варимо і використовуємо для фугасних снарядів. Варите? Так. Да. Це як? На пічці. Да, прикольні снаряди, класні, пацани стараються, кліпають. Некоторі бомби ніхуйові, що і збройники іноді пишуть, спрашують, що це таке, пацани. Слухайте, а оце от що таке? Тап-тап кілограмовий. Це з касетного боєприпасу, теж радянського. Так. Ми їх теж переробляємо, це на вампір, на тяжелий коптер. Некоторі путають зброси з мавіків з приходом артилерії, це взагалі прикол. Наші збройщики по хаті кинули фугас, і хтось на стрімі кричить: «О, арта попала». Наші кажуть: «Та ні, це з мавіка зброс був». Наскільки страшний виходить боєприпас? Який розліт? Тут ж не уламки. Тут не уламки, тут Як просто воно діє? фугас. Він хатку зложить. Да, отака от штучка хатку складає? Класні боєприпаси роблять. Нам подобається. Це процес виготовлення осколочних боєприпасів для FPV. В них ми вставляємо трубку з пластидом, з ПВВ-7 вибухівкою, гровер. Вони нам кажуть, як цим пользуватися. Ми там кажемо, чуть доробіть, чуть легше зробіть, чуть важче зробіть, смотря на які відстані літати. Якщо поближче, то можна чуть поважче осколок зібрати. Якщо треба нам подальше, то кажемо, щоб поменше осколок зібрали. Навіщо льотчик, допустимо, він сутки літає, потім ще приїжджає з позиції, ще займається підготовкою БК. Так він вже приїхав, у нього є готове БК, він взяв і поїхав на позицію. Приїхав, відпочиває. Буквально позавчора гармата Д-30, рапіри, їх дуже багато. БТР-82, танки,
танки, БМП, МТЛБ. Ну, якби я не скажу жирні цілі, вони всі хороші цілі, ну, щоб ти не знищив, ну, все добре. Що льотчики кажуть про вашу роботу, про те, що ви створюєте? Це, ну, що кажуть, там, в деяких случаях кажуть, ви долбануті, там, щось може таке придумати, що вони самі в шокі. Акумулятор, тут всі ці речі, тому тут імпровізований командний пункт має бути. Ви тут і спите, і працюєте, Так, Ховаємося. і ховаєте. Ховаємося, спимо, працюємо, виконуємо бої завдання. Як воно жити в землі? Працює. Як жити? Працює. Як Холодно, бачите? все, миші. Ні, немає. Мишень, дякуючи Богу, немає. Знаєте, що дошкуляє? Дошкуляють вороги і комарі. Оце дві нечисті, які нас дошкуляють. Ну, з ворогами ви можете боротися, з комарами як? Так, може, репіленти. Спреї, репіленти, по можливості. Все. Тобто і ваш друг Лопата теж? Вон, теж. Вона біля нас. Автомат і лопата. Як в мене покойний командир, я в 14-му служив, тобто, як кажуть, виконував бойові завдання в Донецькій та Луганській областях в АТО. Покойний командир Гоменюк сказав: Олександр, чим глибше закопаєшся, тим ціліший будеш. Ну, дотримуюся цих норм, копаю постійно. Тихо, копаємо. Так, да, це все вручну, це все в наше время ми вручну копаємо. Сюди до 3 минут техніка тільки застине тут, значить її не буде. Я так подивилася, там такі колдобини. Як ви їх тягали? Руками, паси, руки. Ну, люди довго відходять від цього. Тим більше це треба ще й працювати водночас. Водночас. Я готов. Піон готов. Постріл. Що найважче – це землю копати. Чим глибше, тим важче. Ломи гнуться. Кірки розлітаються. Ну, старшина забрав кірків. Вони розлітаються, вони не витримують. Найважче те, що ми даємо відповідь, максимально даємо відповідь. Хотілося б більше. Наводимося. Готово. Постріл. На піонах працювали? 203-й калібр? Да, в 15-му, 16-му. Крута установка. Яка це гармата? Що це за гармата? М101. Вона проста, удобна в використанні. Точно. Не знаю наскільки, ну точно. Так що вона гармата непогана. Постріл! Бліндажі буває. Транспорт. Піхота буває теж. Ну, коли як. Де що вилізе, яка нечисть, там і товче їх.
Артилерія – це в першу чергу подавлення тих самих і штурмових дій, підтримання в такому бойовому тонусі піхоти противника, яка там стоїть на їхньому, можна так сказати, передньому краї на відстані 5, 7, 10 кілометрів. Це придавлення тих самих якихось постів спостереження, які там виявляють, збивають наші великі бомбергери. Це нанесення ураження місць скупчення піхоти, це нанесення ураження так званої евакуації у них. Велику роль теж відіграє артилерія, без неї ніяк. А вам скидають відео, там попали ви, не попали? Буває, як все отлично, що дуже прекрасно робимо, буває, скидуть, щоб ми порадувалися. О, так ви радуєте? Розкажіть про емоції, як ви переглядаєте це відео? Та як, доволі раді, що їх наказуємо. Що з снарядами? Нормально. Є. Да. Все, викриття. Часто доводиться ховатися? Да. Що тут літає? Дрони. Дрони. Я не знаю, чи дрони, але крила літають точно. Орлан літав над нашими артилеристами. Він ж високо літає. Да, як, десь до 1000 метрів, цей літав низько. Десь висота в нього ізначально була до 800 метрів. Почали насипати по ньому з Браунінга. Попали, він почав знижати висоту і вже він залетів в тил. В тилу вже добивали його, тут ось видно, автоматами. Тобто обичним стрілковим зброєм, бачите, вибитий. Він ж довго може в небі висіти достатньо. Так. Десь приблизно 2,5-3 години. Для таких ППЛА це дуже довго. А взагалі орлани, я так розумію, серйозну шкоду наносять? Так, в них їх дуже багато і коригує в них. Вони більш виявляють нашу артилерію. От вони ППО і артилерію, от вони для цього використовуються наші тилові позиції. Залітають, я так розумію, нормально в тил. Так, тут літають теж орлани. От тут літають? Так, долітають. Тут майже завжди збивають, але все одно долітають. Це зала, одна із перших їх моделей. Це дуже стара. Це також збили наші сусіди. І так нам подарували її. Хотіли щось з неї наподобі камікадзе зробити, поки вона просто лежить як трофей. Або камікадзе буде, або піде просто в наш музей. Пінопласт, так? Так, все легке, просте. І за рахунок цього далеко літає? Так, вона просто планує. Тобто вона багато енергії не використовує. Як вітер великий, з вітром дуже важко бореться. А так просто її підняли і все, вона в свободному польоті, в свободному плануванні і веде розвідку. А це КАП, несе він касетний боєприпас 250-кілограмовий. Це збили наші зенітчики. Взагалі його дуже трудно збити, так як тут практично нічого немає вразливого. Тобто він або здетонує, або просто падає. Вийшло, попали удачно, збили, притягнули. Тож він лежав в полі, ще його обезврежували, тому що він упав цілий з кабом. От тут боєприпас, так? Під низом боєприпас становиться. Просто обичний боєприпас, на боєприпас причепили крила і все, і запустили. Боєприпас оставили в полі, це забрали як трофей. Тут модуль керування, він виходить як плануючий боєприпас. Там ще в ньому є система їхня GPS, це комета, яка не глушиться нічим. Вона дуже стійка до радіоелектронної боротьби. Запускають. Багато в них, звісно, що просто падають по якимось непонятним причинам. Багато й долітають. Наскільки вони точні з цією кометою і з цими крилами? Так як він касетний боєприпас, то десь плюс-мінус 50 метрів по позиції, цього вистачає достатньо. Так як касета розлітається метрів на 100, радіус 100 метрів вони покривають. Доволі неприємні. А куди ж попали? Так, щоб він по цьому, ось видно, волоси тут побиті. З другої сторони там, модуль керування попав. Це ще один, це два. Це один, це ще один ззаді, це теж збили наші зенітчики.
Назбивали. Багато чого ще не принесли, що лежить в полях там або заміновано, ніяк дойти. Назбивають дуже багато часто. Важче зараз війна стало, важче набагато. Да, не то, що було в АТО, інтенсивність, так і той. І нам було проще. Ми тоді знали, хоч що вдома ракети не літають. Ми собі воювали, а зараз тут сидиш і дома за дітей, за сім'ю переживаєш. Звідки ви? З Полтавської області. Для нас це війна священна. А для цих нелюдів це навіки вічні їм кара, і я не знаю навіть, що їм нема прощення, розумієте? Немає. Для нас вона священна. Кожна жертва, кожна травма, кожна смерть на цій війні, вона правдана і священна. В ім'я України, в ім'я майбутніх поколінь. Ну, так. У мене є діти, дочки. Ну, ради них, ради майбутніх поколінь ми всі тут. Якщо ми тут утримаємо, там спокійно сплять. Бачили, хоча. Один ліг, так. Теж не бачу вже. А он один пішов. От. Як мотивую? Та я згадую, що це ж сьогодні новий день, який принесе нові задоволення. Це дуже допомагає. Ти встаєш і дивишся, о, все, пора працювати. Так, а той другий йде. Пол верхом іде другий. Лежить, віддихає. Плюс веде тоді того графіка. Та ну звикаєш до графіку вполне. Іноді, звісно, бувають недосипи, але тут таке. Не суть важить. Так встигаємо відновитися і все. Тут працюємо, правда, тут працюємо, потім їдемо. Після зміни міняємося, їдемо, дрони готуємо. Немає відчуття дня сурка? Нема. Кожен раз якась приколюха нова з'являється. Я підписав контракт. 21-м просто, точно вспомнити. А коли ви стали впівішником? Уже на цій ротації став впівішником. До цієї ротації був і в піхоті, потім попав в аеророзвідку, літав на мавіках, розвідником був. У вас, напевно, якась додаткова мотивація, бо у вас розуміння є, хто така піхота. Ну так. Да. І ніхто не хоче попасти в піхоту. А що, можете? Звісно, може. Вже чуть ли не попали в піхоту. Як тупим, то. Це така жартівлива мотивація, але вона працює, я скажу так. Потім слідуючі 4-5 днів він працює на відмінно. Та яка мотивація? В кожного своя мотивація. Мотивувати людей, вони самі мотивовані. І я скажу, 50% підрозділу – це люди з Луганської, з Донецької областей. Всі хочуть повернути своє, хочуть повернутися додому. 12 років в прикордонниках. А на війні з початку повномасштабного вторгнення. В 2014 году мобилизировали меня, так и остался. Підписали контракт? Да. І так саперами були ви? Не. А ким були? Был я, как сказать, командир боевой машины я. Якої саме? Штурм. Противотанковая. Коли перейшли сапер? Как в пограничниках контракт подписал, бо я в збройниках был. Ви мобілізований? Так, точно. Ким ви були до війни? Спочатку вчителем історії права, потім будівельником. Оце у вас спектр професій, а тепер прикордонник. Так склалося. Я ще з дитинства хотів стати до прикордонників весь час. Дивився, як вони там ходять. Я був біля кордону, прям жив. Дивився, як вони ходять. І взагалі, просто понравилась служба та й вирішив спробувати цю сферу. Взагалі, я сам з Волинської області. І я сам починав службу в Волинському прикордонному загоні. А як тут опинились? Так, просто, в них була нехватка людей, і з кожних загонів перекидали там по спеціальності, там, наприклад, водії, пілоти. Так просто вибрали і питалися, якщо хочеш, і переведуть. Вони спиталися, поїдеш? Я сказав, так. І поїхав. Перша прикордонна смуга – це і є прикордон. Вони приймають перший бій, перший ген, перші стримують навал. От не сиділось вам на Волині, там спокійно, ніхто не лазить, ніхто не штурмує? Тут цікавіше набагато, та що там? Там не цікаво.
А з іншого боку, і їхні дрони активно працюють. Причому FPV у них дуже багато. Так, звичайно, на наш один, їхніх може бути 5. Ну, теж воно впливає досить таки непогано. Ну, але завдяки ребам, завдяки нормальним фортифікаційним спорудам, в принципі, ми справляємося з тим всім. Так, ну це ворожа FPV, яка називається «Судний день» організація у них. Це вона так і робить. 10-дюймова рама. Ну, доволі такий потужний. Це зараз в них повністю всі такі FPV, які летять по нашим позиціям. Вони несуть в основному штатні боєприпаси або кумулятивні, або термобаричні, тобто ПГ обично несуть. Десь 2-2,5 до 3 кг вони не носять. Або чисто пластид, сам заряджають повністю пластидом, десь 1,5-2 кг пластида. Ну, це дуже потужно. Тобто бліндаж, не кожен витримає таке. І в них їх дуже багато. Потужний, бо тут і двигуни потужні. Тобто, повністю 10-дюймовий дрон. Не так, як буває, заміняють рама, там 10-дюймові двигуни 7-дюймових. Тут ні, тут повністю він. І до того ж він дешевий, легкий, так як рама алюмінієва. Тобто виробництво дешеве і масове. Вони кожен раз щось видумують, щоб обійти наш реп, ми кожен раз щось видумуємо з ребом, щоб вони не обходили. Як бачите, поки скільки лежить. Це посаджені ребами? Так, це чисто реп, їх ж багато детонують. Тобто реп заглушив, він упав, здетонував. Це просто якісь навіть не здетонували. Так в основному детонують. Дуже багато сажаємо. Майже всі, є випадки, що, звісно, долітають. І не тільки ребом, збиваються і стрілкотньою, тобто стрілковим зброєм. До речі, оцей збитий був стрілковим. Тобто на ньому вже пошкодження, відбитий ще цей VTX. Тобто на керування передатчик на відео. Тут конкретно на цій ділянці в нашому підрозділі у нас краще з FPV. Краще з точки зору боєприпасів чи кількості FPV? Кількості, якості, навіть по операторам. Тобто наші оператори, вся техніка, що не їде, все вражається. Навіть одного піхотинця і того заганяють, знищують. Є в дирку. Давай гадай, да? Чим? А що у нас є? Осколок, да. Давай аккумулятивом проб'ємо. Взагалі здурів. Хорошим? Да, давай. Це буде кинути. На війні, як на війні. Це, не особо весело, як би сказати. Що найважче для вас? Найважче? Я не знаю, те, що сім'я не рядом. Чекаєте поповнення? Мобілізація все-таки йде. Ой, чесно сказати, звісно, чекаємо, що треба і нас теж не фата людей треба поповнювати, треба підтримувати. Не біжать ті, що не бачили і кого воно дуже не коснулося. Нас вдома теж не дуже воно коснулося, більш-менш тихий регіон. А як отак, що, не дай Бог, коснеться, то побіжать тоді, рано чи пізно. В чому зараз є потреба? Чого гостро бракує на цьому етапі війни? Дрони. Їх теж багато не буває. Чим більше дронів, тим більше мертвого противника, тим більше успіху, тим більше збережених життів наших військових. Це все. Це я рахую, що це майбутнє нашої війни, і завдяки дронам десь ми, напевно, і доб'ємося своєї скоро перемоги. Ви нещодавно отримали Героя України. Так, є таке. Вітаємо вас. Дякую. Я вважаю, що це оцінка нашого підрозділу з першого дня війни. Це не моя заслуга, це заслуга нашого підрозділу.